Вітаю вас. 23 роки ми жили у шизофренічному вшануванні пам'ятників і Леніну, і Бандері. Ми змирилися з цим. Ми дивились радянський нафталін на усіх телеканалах країни в День перемоги у Великій вітчизняній війні, хоча прекрасно бачили фальш і брехню. Ми якось вже звикли до блиску троянд на піджаках співочого ректора, до пристаркуватих жінок у вінках, які щороку співають гімн у парламенті. Ми просто перестали ходити до більшості театрів на пошлі постановки. Але останній рік дав нам щось, що ми не хочемо пустити під каток лубочного офіціозу і несмаку. Як нам не дати заслуженим працівникам культури спрофанувати міф Майдану і його героїв? З іншого боку, як не допустити, щоб Росія спаскудила міф про наш Майдан? Про це наша розмова сьогодні. Сьогодні мої гості – це Сергій Проскурня, режисер. Вітаю, Сергію. Іван Леньо, фронтмен групи «Козак Систем». Вітаю. Сьогодні мій гість – це Ігор Стокос, блогер. Вітаю вас, Ігоре. Олена Панич – історик. Мар'яна Садовська, актриса і співачка, яка просто чудом проїжджала через наше місто і фактично один день і прийшла до нас. Вітаю тебе, Мар'яно, і історик Володимир В'ятрович. Добрий день. Друзі, я хочу почати нашу розмову із розмови про чин героїв і про звання героя України, яке президент присвоїв Небесній Сотні. Ось коротка довідка від Світлани Поваляєвої про цю нагороду. Будь ласка. Звання Герой України – державна нагорода України, найвищий ступінь відзнаки в Україні, що присвоюється громадянам України за здійснення визначного геройського вчинку або визначного трудового досягнення. Усього в країні героїв без 7400. Серед них, як космонавти, визначні державотворці, науковці, спортсмени, артисти, поети, дисиденти, так і безліч партійних номенклатурників. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв. Моя країна, я не хочу бути героєм України, не цінує героїв. Моя країна, я не хочу бути героєм України, не цінує героїв. Моя країна, я не хочу бути героєм України, не цінує героїв. Моя країна, я не хочу. У 2010 році Донецький окружний адміністративний суд визнав незаконним та скасував указ президента Віктора Ющенка про присвоєння звання Героя України Степанові Бандері та Романові Шухевичу, мотивуючи це тим, що вони не були громадянами сучасної України. І разом з тим героями України залишилися ті, що голосували за ганебні закони 16 січня. Екс-голова Верховної Ради Володимир Литвин, мільйонер-аграрій Геннадій Бобов, володар вишок Юрій Бойко, Єфім Звягільський, знаний українофоб Борис Дейч. Навіть після розстрілу Небесної Сотні вони не залишили лави партії регіонів. Ще один герой – екс-голова Черкаської ОГА Сергій Тулуб зараз у розшуку. Цікаво, як лише на спискові усіх різномастих героїв України для стороннього спостерігача, історика, дослідника виглядає історія сучасної України. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв. Моя країна, я не хочу бути героєм України, не цінує героїв. Моя країна, я не хочу бути героєм України, не цінує героїв. Моя країна, я не хочу. Отже, серед героїв України є 9 депутатів, які цього року проголосували 16 січня за диктаторські закони, тобто тих людей, які відповідальні за кров на Майдані. 9 героїв України. Чи це означає, що спрофановане саме звання Героя України? І що з цим робити? Я думаю, що значною мірою так. І це звання було спрофановане ще й перед тим, власне тим, що давали на відкуп це звання, продавалося практично це звання різного роду корупціонерам, бізнесменам, всяким ландикам, бойкам і іншим дуже сумнівним особистостям. І те, що
так звані герої України проголосували своїми руками за практично пролиття крові 16 січня, це лише мало би забити десь, напевно, останній гвіздок в компрометацію цього звання. Як на мене, дуже символічним є сама ця нагорода. Це зірка, типова радянська зірка, на яку нанесений тризуб. Оце така спроба поєднати якусь абсолютно совєтську традицію з чимось новим ніби. Насправді це щось вийшло таке доволі потворне і далеке від того, щоб справді відзначати справжніх героїв. Через це я вважав перший крок президента України, який полягав в тому, щоб хлопцям з Небесної Сотні дати окреме звання Героя Небесної Сотні, відповідно відзнаку, відповідний соціальний пакет, який дорівнює тому самому, що Герой України, абсолютно правильним рішенням. Мені здається, що неправильно було те, що не зуміли суспільству донести, чому цим хлопцям, які загинули 20 лютого, не варто давати такі Герої України, а все-таки давати Герої Небесної Сотні особливе звання, яке вони заслужили для того, щоб не бути в одному ряді з різного роду злочинцями і корупціонерами. Ну, але решта героїв України, які вже були героями України, що робити їм, так? Тобто, що робити взагалі з цим званням? Ігор, от як ви думаєте, що робити зі званням Героя України? От у Бандери забрали це звання. Як ви це бачите? Що ви відчуваєте? Ну, по-перше, я погоджуюся і підтримую пана Володимира стосовно того, що звання взагалі нівельоване. От, для прикладу, можемо звернутися, от, наприклад, заробити медаль Конгресу США. Я не знаю, що треба було зробити, щоб цю відзнаку отримати. Або там пурпурне серце – це взагалі. Ну, тобто, це треба, щоб людина дійсно зробила щось таке героїчне, щось таке, для чого відзначається. А дійсно, у нас і космонавти, і власники шахт. От, мені здається, і бандити, чесно кажучи. Є відверті бандити, крадії. Як на мене, з цим я ще не можу дати ради, що з цим робити, але залишити так, як воно сьогодні є. Ну, мене особисто ображає те, що 9 героїв України голосували за смерть цих героїв, яких потім дали. Це взагалі нонсенс. Ну, розумієте, да? Одні герої України голосували за те, щоб убивали інших героїв України. Ну, є варіант такий, щоб, наприклад, президентським указом якимось чином позбавити людей, які компрометували себе, позбавити цього звання? Я думаю, це не вихід. Чи однаково звання вже спрофановано? Я думаю, виходом було б все-таки нарешті якесь впорядкування звань, впорядкування тих нагород, які надає держава. Тому що, ще раз скажу, і в інших суспільних явищах у нас присутня така мішанина неподоланого радянського, в нагородній системі особливо. Дуже багато речей, які не мають нічого спільного з сучасною Україною. До прикладу, цього року знову-таки запропонували відзнаку до 70-ліття визволення України. Ну, про яке визволення України можна говорити в 44-му році? Ми можемо говорити лише про вигнання нацистських окупантів. Разом з тим, досі немає спеціальної відзнаки для учасників антитерористичної операції. Тобто, їх нагороджують військовими нагородами, існуючими військовими нагородами. Але я думаю, що кожен учасник цих боїв, цієї війни зараз на Донбасі, мав би право мати окрему відзнаку учасника цієї війни. Тим часом нам треба... Сергію, так, щось хотів сказати? Я ще маю приклад. Були прецеденти, і це просто... Я був свідком такого одного з них, коли Віктор Андрійович Ющенко приїхав привітати Ліну Васильівну Костенко з ювілеєм. І в його помічника в цей час вже був цей набір значить, Герой України. Медалюк. І медаль держави, і, значить, ці всі. Ну, там ціла така красива комплект такий. От. І Ліна Васильівна, сумними очима дивлячись на Віктора Андрійовича, сказала, ну, перепрошую, пане президенте, але біжутерію я купую в магазині. Вона, здається, навіть не відкрила їм двері, якщо я не помиляю. Відкрила. Відкрили і це сказали. Ще двоє людей, які точно відмовилися від цього звання, це Василь Кук, останній головнокомандувач УПА, який сказав, що я не потребую визнання від влади, яка не визнає вояків, з якими я воював, малося на увазі вояків Української повстанської армії. І Євген Сверсюк відмовився від цього звання, в нього є лише Орден Свободи, це інша нагорода. Це нова нагорода, запроваджена вже після 2004 року. Зрозуміло. Дивіться, тим часом нам треба так чи інакше створювати цей міф Майдану і міф війни і міф того, що ми переживаємо зараз, так? Навесні була конференція в Києві, яку організував Тімоті Снайдер, вона називалася «Мислити з Україною». Дуже цікава конференція, і там була цікава польська режисерка, яку звати Агнішка Холланд. І вона каже,
вам потрібно запросити голівудського кінорежисера для того, щоб американці вам зняли якийсь блокбастер-фільм, для того, щоб міф Майдану завести в суспільну свідомість, щоб зафіксувати оцей порив духу українського, так? Щоб воно було зафіксоване. Інакше світ забуде це за 5 років. Як ви до цього ставитеся, Ігор? Я вам скажу, що такий досвід вже є у грузинів, якщо ви пам'ятаєте, 80808, такий є фільм, де знялися відомі актори. Uh-huh. От, і цей фільм був доволі популярний якийсь певний Енді час. Гарсія в ролі. Енді Гарсія, да, в ролі президента Саакашвілі. Моя особиста думка, це було б чудово зробити такий фільм. Дивіться, який фурор зробив фільм той, хто пройшов скрізь вогонь. Це дійсно, от вам герой України. Герой, який утік з табору, утік з полону і перебрався. Його зробив наш режисер Михайло Ілленко. Я розумію. Такий фільм мають про Майдан зробити. Було б чудово, аби це зробив Спілберг, наприклад. Той же Спілберг. Що ти думаєш? Мені здається, що в ідеальному варіанті повинен зробити не один Спілберг, але Спілберг і Ларс фон Трієрс, і повинні робити українські режисери. Бо тільки тоді є шанс, що цей міф не буде спрощено, сплащено, і що це не буде показана така, не вийде мильної бульбушки. Мені здається, важливо, щоб, власне, було багато таких моментів. І зараз це, наприклад, я чую, що відбувається така хвиля, зараз очікують, і є кошти театральних постановок у світі на тему Майдану. І трошечки я вже навіть чую від режисерів українських трошки такий, ой, бо це не є легко, але тільки в тому випадку, якщо дійсно буде можливість, щоб різні режисерів, і багато музикантів працювали, писали, щоб все-таки на цій кількості виросла якість. Ти маєш на увазі в західних і театрах? Західних, чи... І українських. Тобто мені здається, що не можна сказати, що лише українці зроблять гарні фільми, але теж не можна сказати, що лише завдяки Спілбергу чи Голівуду ми маємо шанс зберегти і збудувати міф Майдану. Я думаю, це повинно насправді йти на дуже різних рівнях і на дуже різних пластах. Я думаю, що одного фільму буде недостатньо. Треба використовувати всі можливі методи для того, щоб справді зафіксувати в пам'яті те, що відбулося на Майдані. Це нам страшенно пригодиться вже найближчі роки, коли буде зростати зневіра, коли буде певне таке розчарування. Тому що попереду нас чекають ще більші труднощі. Ми тільки вийшли на інший рівень, де нас чекають ще більші труднощі. Mm-hmm. І тут пам'ять про ці перемоги, якими були цей героїзм, який ми проявили на Майдані, треба буде надзвичайно важливо як джерело натхнення. Для цього нам через це потрібно буде не тільки фільми, цього нам потрібні і вистави. Для цього нам потрібно будуть вулиці, названі в честь цих героїв. Через це я негативно поставився до компромісу, який запропонувала Київська міська рада вулицю Інститутську розділити на частину залишити Інститутську частиною алеєю Небесної Сотні. Для цього, врешті, нам потрібен буде музей Майдану, тобто щось, що допоможе нам зануритися в ті часи, які відбувалися, здавалося б, зовсім недавно, але разом з тим, з кожним нам світ дедалі далі, і з кожним нам здається вже якимось зовсім іншим світом. Сергій, ти казав про те, що я хочу ще додати відносно кінопроцесу. Ми маємо, на превеликий жаль, дуже негативний досвід після Помаранчевої революції. Коли я особисто брав участь в створенні, в збиранні артефактів, які ми зносили в Києво-Могилянську академію, і потім з того найкращі з них ми виставили в день інаугурації Ющенка в Українському домі, і це була перша така виставка, яка потім, на превеликий жаль, в той же день кілька раритетів, наприклад, прапор з Майдану, який був на Евересті, його вкрали прямо з цієї експозиції. І ми мали серйозну проблему, тому що я обіцяв повернути всі ці речі. От, власне, і було, значить, це от відносно музифікації та пам'яті. А ще було кілька фільмів. Був фільм Алана Бадоєва. Угу. Але цікаво, що ці фільми хтось зараз пам'ятає, чи вони війшли в історію? Я вам скажу, в чому основна проблема. Проблема не в низькій якості цієї кінопродукції, а у відсутності української і міжнародної дистрибуції. Себто мусить бути друге крило в цій темі – це
питання менеджменту, донесення, розповсюдження. Тобто ти думаєш, ці фільми донесення були якісні, але просто вони фільми, не фільми були такими, якими вони є. Як режисер, я не хочу зараз критикувати когось. Наприклад, феноменальний документальний фільм Сергія Маслобойщикова «Не всеремось». Феноменальний фільм про перший Майдан. Але хто його бачив? Ми продовжимо розмову про те, як зробити так, щоб нашу історію, наш міф Майдану знали і пам'ятали не тільки ми, але весь світ. Будьте з нами. Ми повертаємося до розмови про міф Майдану. Ми зупинилися на фільмах, на кіно. І от дивіться, що мене насторожило. Насторожила мене заява вже екс-міністра культури Євгена Нищука про те, що будуть створені серіали, художній фільм на тему антитерористичної операції на Донбасі. І що якимось там чином навіть залучені Міністерство оборони і МВС будуть створювати десь якісь сценарії. Може, я перечулена, я не знаю. Але все, де держава фінансує патріотичні речі, от з вас хтось пригадує, що вийшло щось хороше? Чи ви пригадуєте, що державна... Щоб держава фінансувала щось патріотичне. Я щось не пригадую такого. Ну, взагалі, будь-що культурне, що би фінансувала держава, там, кіно, чи документальне кіно, чи що. Чи це потрібно і що вийде? Звичайно, є проблема, коли, знаєте, держава кислявою рукою бюрократії чогось торкається, воно в результаті може вмерти. Але разом з тим ми повинні розуміти, що держава – це великий ресурс, і він має використовуватися на благі цілі. І ми маємо звикнути до того, щоб використовувати і державний ресурс для реалізації серйозних якихось хороших цілей, і, зокрема, для того, щоб творити фільми, для того, щоб творити документальні і художні фільми. Я вважаю, що цього не треба цуратися. Те, що попередній, можливо, якийсь досвід полягав в тому, що держава надто, представники держави, конкретні чиновники, надто нав'язували якесь своє бачення, очевидно, з цим треба боротися. Але від ресурсу в жодному випадку не відмовлятися. Друзі, от у мене питання до Івана. У нас є такі два потоки культурні, так? Один – це є така культура нібито неформальна чи неофіціозна, так? Некондова, так? А інша – це люди, фактично, які мають всі найбільш потужні майданчики, типу Палацу Україна, приміщень всіх театрів і так далі, так? Це культура, так мовити, така соцреалізму, який називає Владислав Троїцький. А сам Владислав Троїцький, до речі, ставить свої вистави в якихось третьорозрядних приміщеннях, так, на заводі металоконструкції. От. І де в нас є певність, що ці люди, які роблять таку культуру, та, яку от ми зараз бачимо, та, що вони собі не узурпують право визначати, кого фінансувати, кого не фінансувати? Це питання, скоріше, до когось із чиновників. А мене який ваш досвід? Мене взагалі ніколи не цікавило, хто їх фінансує. Мене цікавить, хто туди ходить. Так, ось. Вас фінансує, хто туди ходить. Тобто, добре, не приходьте на ці концерти, і вони перестануть існувати. Не пийте горілку, і жоден горілчаний завод моє питання, що існувати. Ми отримуємо на виході? Ну, ви зараз пробуєте планку поставити або вище, або нижче, ну, моральну, культурну, там, ціннісну. Ну, цього не потрібно робити. Якщо існують такі артисти, ну то хай собі існують, в них є свій глядач, просто мають бути і інші. Знову ж таки, що Палац України закритий? Ні. А хто отримає гроші? На днях ми в Палаці України презентували альбом так, з Тарасом Чубаєм, повний зал людей. Так. Не питання, тобто треба, щоб просто більше було професіоналів в країні. Правильно, але скажіть, будь ласка, ви самі заплатили за Палац України, чи вам допомогло Міністерство культури? Ні. Я такого поняття, як Міністерство культури, не знаю. Я знаю Женю Нищука, якого люблю і поважаю, але ніяких відношень до цих всіх зрозуміло. Тобто, але держава в особі Жені Нищука допомогла вам трохи, щоб ви могли мати цей концерт? Ні, ніхто нам не допоміг, і ми від кого не чекаємо. Ну, послухайте, ну, в Україні є достатньо талановитих артистів, які можуть збирати зал. Сергій правильно сказав, це питання тільки менеджменту і маркетингу. Ну, навчися правильно робити рекламу, навчися правильно подавати свій продукт, навчися, в принципі, робити достойні речі. І ти будеш збирати любі зали, і все. Добре. Тобто ви говорите зараз про те, що оці всі люди, вони вміють ще жити, так? Вони тому на центральних сценах, що вони просто що добрі менеджери, правильно? Ні, тому що нас там немає. А ви що, ви сестри Тильнюк, Мар'яна Садовська, ви що, ви просто... А ми за кордоном. Ви навіть не пробуєте це робити, чи як?
Мар'янка, допоможеш? Ні, але в це вкладаються величезні кошти. І я не знаю, чи це тільки державні кошти, чи це теж приватні спонсори. Я не знаю, які менеджери ходять, не менеджери, які бізнесмени, які наші такі багаті буратіно фінансують оці речі, але це є кошти. І якби я не хотіла, який би я чудовий продукт не виконувала, на ту саму рекламу, на той самий ролик, на то саме відео, мені потрібні кошти. І я не знаю, чи знайдеться вже якийсь новий бізнесмен, який прийде і скаже: так, ми підтримаємо тебе, а не оцей бліхтер. І оце, в принципі, це якби такий замкнений процес. В це вкладаються кошти. Іде продукція, іде навалення от такого матеріалу, і на це йдуть глядачі, які виховують, йдуть з дітками, йдуть з сім'ями, і вони не знають, що може існувати щось інше. Тобто все-таки я теж вважаю, що не можна відмовлятися від тих ресурсів. Ні, питання не в тім, що треба відмовляти, питання, хто це буде розподіляти, так, і кому це дістанеться. Володя, що ви хотіли? Цей багатий буратіно, про кого говорила Мар'яна, це є держава. Власне, держава, на жаль, це все фінансує, і відповідно, я переконаний, що цим ресурсом повинні користуватися люди присутні, зокрема, тут і інші, яких ви називали. Хто, яким чином це має статися? Очевидно, це буде залежати від двох чинників. Перше, це від самої держави, ті, хто представляє державу, від влади, хто є зараз в керівництві там відповідних міністерств, зокрема культури. І другий чинник – це громадськість. Тобто громадськість має тиснути на ту ж владу, вимагати, на що витрачаються її кошти. Це все теж можна легко прорахувати по якихось звітах, кошторисах і побачити, кого, власне, фінансується, і вимагати звіту, чому саме цих фінансується, а не інших фінансується. Тобто тут питання того, що ми говоримо виключно про якийсь вільний ринок, це, звичайно, добре теж говорить Іван, що краще будуть перемагати. Але треба теж розуміти, що якщо вам, Іване, перестануть давати зали, вас просто в Україні не будуть знати. У нас, на жаль, в Україні ще не є така система, що ви можете зайти в будь-який зал, і якщо ви його наберете певну кількість людей, ви можете виступати. На жаль, вас можуть придусити звичайним адміністративним тиском. Просто не пустити тоді виступати, не пускати ті зали, які належать державі, можуть не пускати козак-систем. Ну так, слава Богу, таких залів мало. І слава Богу, Україна у нас доволі капіталістична країна. Але зараз достатньо залів, які мають власників. Що мене бентежить? Що ми досі не навчилися жити з державою. Для українців держава завжди була ворожою. Ми завжди воювали, тому що влада була справді чужа. Давайте звикати, що влада таки своя. Ми її вибороли. Ми її наймаємо. Ми маємо право в неї вимагати. А не казати, хай вони роблять по собі, а ми робимо по собі. Давайте вимагати. Вони мають цей ресурс. Вони мають цей ресурс використовувати, так як ми вважаємо за потрібне. Сергій Проскурня. Ти схопив мене з язика останню фразу. Нарешті ти на неї вийшов. Але ми говоримо зараз про системний підхід і про політичну волю. Якщо вони з'єднані в одну конфігурацію, то тоді це успіх. Тому що те, що є поплавщиною і от всім іншим, це використання державного ресурсу в зв'язку з тим, що вони мають преференції. Себто, тобі Палац Україна, Державне управління справами, тобі і Чубаю дало за одну ціну, а їм дає зовсім за іншу ціну. Так? І це будь-який державний... А це є таке, так? Та, абсолютно. Є градації цін, оренду. Про це знають всі менеджери. І їх мистецтво полягає в тому, щоб знайти в державних органах людину, яка їх пролобіює, і вони там по своєму листу одержать, скажімо, за національну оперу оренду 17 тисяч, а не 170. А крім того, повинні... Ну, ви пробачте. Та, ні, кажи. А крім того, повинні, звичайно, паралельно розвиватися способи недержавного фінансування, гранти і все, щоб такі люди, альтернатива, все-таки мали теж шанс. Та послухайте, я так розумію, що ми говоримо про єдиний Палац Україна, чи про що ми ще? Ні, ми взагалі про всі театри, тому що про всі майданчики. Оперний театр. Про мистецтво взагалі. А що, в оперному театрі можуть виступати рок-колективи, там, незалежні музиканти? Було таке. Можуть? Абсолютно було таке. І та ж сама Ані Ворог мала там концерти. Давайте я зараз закінчу. Значить, нарешті ми маємо, скажімо, Верховну Раду, якій ми можемо довіряти, яка може змінити цю ситуацію. Не можна звинувачувати Міністерство культури Євгена Нищука, який прийшов вже на старий бюджет, який проголосувала от та злочинна Верховна Рада, і вимагати від нього, щоб він прийняв якимось міністерським артиклем, прийняв рішення про те, щоб обрізати фінансування Поплавському.
Це записано в законі про державний бюджет. Угу. Це не прерогатива міністра культури. Раз ми вже заговорили про Міністерство культури і Євгена Нищука, як ти думаєш, взагалі, яке твоє ставлення, що він пішов у відставку, що він більше не міністр культури, і що міністр культури зараз зовсім інша людина буде? Взагалі, яка твоя оцінка цього? Це, власне, має прямий стосунок до теми нашої програми сьогоднішньої. Тому що Нищук – це не просто міністр культури. Це символ. Це людина-символ. І вчинити так з людиною-символом – це, мені здається, політична помилка. По-перше, зараз іде колосальна хвиля навіть ті, хто сперечався з Євгеном, скажімо, про того ж самого Поплавського, не знаючи взагалі, як працюють механізми в державі, як приймаються і ким приймаються бюджети. Тобто тепер Олександр Ройбурт, Катерина Ботанова, вони кажуть, що дуже жаль, що... Всі з захопленням коментують Євгена не буде. Те, що Євгена не буде. Я думаю, що суспільство знайде йому місце. Ні, я розумію, але просто... Це буде дуже природнє для нього місце, яке він буде займати, і він дуже багато зможе, як харизматична особа, як людина-символ, як людина, яку сприймають. Не забудьте, що він брав участь, це перший міністр культури України, який кожного місяця брав участь у міжнародних симпозіумах всіх міністрів культури Європи. Його запрошували спеціально, і коли він вперше приїхав в Париж на такий симпозіум, зал встав, вітаючи його. Так, ми бачили, це є відео. З ним відразу почали товаришувати, подружилися безліч міністрів культури з різних країн. І це був один з найбільших комунікаторів. І ви подивіться, наскільки активно працювало міністерство зараз, я як радник міністра колишній тепер вже. От, можу говорити про це, тому що я знаю, як це все працювало. І в створенні того міфу якраз би Нищук, він більше зробив би навіть, чим всі. Добре, продовжуючи про міфи, проблема ж не в тім, що держава чи хтось з зацікавлених осіб фінансував от весь цей несмак, так, який ми бачили. Проблема в тому, що люди йдуть і наповнюють зали. Яким чином це подолати? Яким чином, якщо в людей соцреалізм в голові, якщо люди орієнтовані не минуле? Олег. Ніяк. Я також так думаю. Що... А для чого це долати? Так. Тобто це рано чи пізно цей баланс встановлюється певним чином. Еволюційним шляхом. Люди наповнюють зали. Я переконаний, що совок самовідтворюється. Якщо створити йому, якщо його не рухати просто так, як зараз, він самовідтворюється. Люди будуть ходити. Тобто залишити в Німеччині, якщо ви побачите, що показують по телебаченню, там таких Поплавських безліч. Повірте мені, в Європі безліч каналів, де показують такий олдскул, таких, кого вже ніхто не бачить, їх там дуже багато, і домохазяйки дивляться і переживають. Все але це але там вони є. Мають рівний доступ. Там, у вас що, немає рівного доступу? У нас немає рівного доступу. Я не бачу на телебачення. Ми репресовані. Ми люди, які мають смак, репресовані. Тобто ми зараз дійдемо до того, що потрібно власників телеканалів якимось чином змінити або створити свої власні телеканали. Так, це правильно? Теж проблема. Ну, очевидно. Це теж проблема. Так, але чим винуваті ті так звані артисти, які не мають смаку? В чому їхня проблема? Ну, він такий артист, ну він так співає. Ну, вони не в чим не винні. Ми зараз говоримо про те, що на них ідуть. Так, на них ідуть. Проблема в тому, що люди, які мають смак, вони взагалі їх меншість в принципі в суспільстві. Розумієте? Це елітна культура. І завжди так було. І буде. І всі оці, реально, оце альтернативне мистецтво, воно завжди збирає зали. Ні, ну ми зараз... Менші, але збирає. Ну так, але, друзі, якщо ви включите будь-яку FM-станцію, от просто будете, от Мар'яна не дасть брехати, в Німеччині чи в Канаді, чи в Америці, так? Ти чуєш джаз, ти чуєш класику, та ти чуєш добрий рок, так? У нас ти чуєш попса. Це система квот. І це знову такі регулятивні процеси, за які відповідає Верховна Рада України. Тобто треба йти на вибори і вибирати нормальних депутатів. Ігор Стокос. Я стосовно квот, що додати хотів. Ми колись з Миколою Шийком, видавництво «Стріла», колись ми спілкувалися, він сказав одну просту річ. Каже, в чому проблема з радіо, от казали, от, з цими квотами. І от, що було засилля російськомовного контенту. От, чи в тому ж ларьку, що стояла там російськомовний контент на бумажних носіях. Все дуже просто. Якби хотіли, зробили 50 на 50. От.
І створити рівні умови. Що, я зараз вже йду до цього. Що для альтернативи, що для офіціозу, рівні умови. А далі вже йде це, якість. Ну, от. Українська культура якась цікавіша, ніж оця от совкова, вона виглядає на якогось чоловіка, якому переламали ногу, і поставили на старт разом з спортсменами, кажуть, а тепер рівні умови, біжимо. Дійсно створити рівні умови. І далі я впевнений, що будуть ходити більше на Мар'яну і на Івана. Тому що ми зараз з вами трішки говоримо про якісну культуру українську, так як про річ альтернативна. Це не є альтернатива, тому що альтернатива – це зовсім інше мистецтво, так? А ми говоримо просто про якісну культуру. Це теж не випадково. На жаль, за 23 роки незалежності України склалося так, що українське було альтернативним. Так, на жаль, було. І ми досі ще так мислимо, що якщо ми українське, значить ми альтернативні. Ми зараз продовжимо цю розмову. В мене в гостях прекрасні люди, всі дуже яскраві митці, історики. Ми говоримо про те, як створити якісний міф про пережитий нами Майдан. Будь ласка, будьте з нами. Ми продовжуємо розмову в програмі «Ціна свободи». Ми закінчили на тому, як дати якісній культурі хід в Україні, як створити якісний міф, як пояснити себе світові. Олена, я до вас як до історика хочу звернутися, хочу запитати. От кажуть, що дуже зараз така побутує думка, що оскільки ми ще не осмислили Майдан, оскільки ми ще не розібралися в тому, що ми пережили, не варто, наприклад, записувати це в підручники, чи розповідати це, чи щось створювати. Не варто ще говорити, ми ще не готові пояснювати це дітям своїм. Що ви думаєте про це? Як нам розказати? Дітям треба пояснювати вже. Коли, наприклад, в мене є діти, то я вже зараз мушу їм розказати, що таке було Майдан. І, ну, дійсно, розумієте, для історії зараз ми перебуваємо на якомусь такому етапі збору першоджерел, я б сказала. Тобто це перший такий, коли ще все настільки-настільки близько, і настільки ми ще не закінчилось, це ще наше життя. Але далі, поступово, по мірі того, як ми будемо жити далі, ми повинні якимось чином творити цей такий якісний наратив, який буде описувати і пояснювати цю ситуацію, цю українську революцію, на мій погляд, можливо, навіть єдину успішну українську революцію. І тут треба мати на увазі, що є різні аудиторії, до яких треба доносити. Тут говорили про фільми, про те, які режисери там повинні знімати ці фільми. І, знаєте, це також дуже важливо, на яку аудиторію буде направлений цей наратив. Тобто, закордонній аудиторії треба говорити про це однією мовою, нам треба говорити це трошки іншою мовою, при тому, що це буде, в принципі, один і той самий зміст, але все рівно повинно бути з врахуванням якби цієї аудиторії. Тобто, ну, тут багато роботи, я би сказала, і це цікаво. Володя Вітрович. Головна відповідь на питання, навіщо нам пам'ятати Майдан, щоб нам не довелося виходити на Майдан знову. Ми забули про Майдан, і його вже навіть називають Майданом 1990 року, революцію на Граніці. Ми забули про Майдан 2004 року, помаранчеву революцію. Я переконаний, якщо ми забудемо про цей Майдан, нам знову доведеться виходити і виборювати свої права. Тому що, знаєте, Майдан повинен бути постійно. Майдан – це певне прагнення свободи. Свобода вимагає дії, свобода вимагає постійного підтримання цього стану. Він не є, стан свободи не є природнім. За нього треба боротися, це треба гребти, щоб не втонути. Треба крутити педалі, щоб не впасти. І свобода не передбачає 3 місяці, так як ми стояли на Майдані. Свобода, якщо ми хочемо бути вільними, ми повинні боротися весь час, все життя. І для цього нам потрібно згадувати цей Майдан. Ну, Майдан для українців, вибачте, це такий комп'ютерний термін, своєрідний бекап свободи. Це, що би не сталося, ми завжди можемо повернутися, і там збережено найважливіше, заради чого ми існуємо. Власне, ця цінність свободи. Прошу, Ігор. Ну, я стосовно Майдану ще хотів би сказати. Я не хотів би його взагалі відривати від контексту взагалі останніх як певного відрізку часу. Чому? Тому що Майдан – це є продовження і того ж Норильського повстання, де приймали участь українці, які були організаторами. Теж Воркутінське повстання. Змагання, які ще 17 років визвольні йшли, 17 років. От, до речі, це відповідь на Дєди Воєвалі.
У нас свої діди воювали, і сьогодні там продовжують хлопці воювати. От. А тому треба і Майдан, 90, і революція на граніті. Я партбілет поклав, бо замість пар вивів студентів. Замість пар вивів до туди. Яка врешті зробила з площі Жовтневої революції Майдан. Майдан Незалежності. Далі, я закінчу, Іване. Той же Майдан 2004 року. Це, знаєте, це у українців у свідомості, оце не соборність російська, а українська толока, тобто всі разом. Раптом що? Ми йдемо на Майдан. Але це можливо зробити, коли от Оксана Забужко дуже добре сказала, що у нас немає цього дискурсу, цього полотна історичного, де би було виткане і Норильське повстання, і студентський Майдан на граніті. Розумієте, у нас немає цього, у нас немає оцього тла. Так його треба робити. Оце і завдання, це саме на якому буде базуватися. Я хотів сказати, що дуже важливо запровадити моду на своє. Ось дивіться, у нас якби достатньо артистів, так? І кожен із них періодично видає на гора якісь альбоми, якісь перформанси. Ну от хто про це знає? От я можу зараз півгодини, не замовкаючи, розказувати, які події сталися в найближчий місяць. Я буду називати команди, я буду називати артистів, я буду називати якісь перформанси, так? Mm-hmm. Ніхто з вас цього не знає. Чому? Тому що це не показують по центральних телебаченнях. Але почекайте, між телебаченням і артистом хто є? Є журналіст, рекламщик, ну і ті всі люди, які подають нам інформацію. Так? Ось тут треба бути дуже уважним і зрозуміти, що от приїхала Мар'яна Садовська, чудова українська артистка. Так, вона живе в Німеччині, її не часто можна побачити в Україні. Але вона знаходить сили приїхати, допомогти, поїхати в АТО, відіграти безліч концертів в Україні. Ось вчора вона була у Чернівцях. Хто про це знає? Окрім посвященних, так? Ніхто. Про Скурня. Скільки вже розбив гуль, набив на тому, щоб зробити цей концерт пам'яті 200 років річниці Тарасу Шевченку. Зібрав всіх культових митців України. Концерт до сьогоднішнього моменту ще все-таки не стався. Так? А от хто знає про це? Які артисти там будуть виступати? Які пісні? Ото, що, наприклад, Положинський на днях буквально записав свіжу пісню на текст Тараса Шевченка. Хто про це знає? Ніхто не знає. Які будуть артисти там виступати? Ніхто не знає. Який зал йому дають? Ніхто не знає. Нічого ніхто не знає. Чому? Хто винуватий? Німці винуваті, хто? Це американці, теж... росіяни може винуваті. А хто? Хто винуваті? А ми. Хто? Тобто ми. Менеджери цих артистів чи хто? Ні, ми з вами. Ми. Я, ви, ми всі. Вся спільнота. Так. Ну, Сергій. Жахливий досвід, ви всі знаєте мій проєкт «Наш Шевченко», який виявився телевізійно-інтернетним. По суті, це інтернет-телебачення. Так? 365 сюжетів. Я почав це видавати в ефір з маленькою альтернативною приватною телекомпанією «Віка» в місті Черкаси. В «Віку» в Черкасах дивиться 0,6 населення. Значить, зараз вже на сайті «Наш Шевченко» близько 2 мільйонів респондентів, які постійно заходять, передивляються, лайкають, ведуть якісь там дискусії. Але перед за півтора роки до випуску першого сюжету, 9 березня 2013 року, значить, за півтора року, значить, процес почався в 2011 році. Жоден телеканал, до якого я звертався, заберіть в мене готовий контент, всі відмовили. Мар'яночко, у мене питання до Мар'яни Садовської. Є такий філософ французький Філіп Делера, він був у нас на ТВІ, і він каже, що він каже про Україну як європейську трагедію. Він каже, що Україна, вона упосліджена і вона не зрозуміла Європі, тому що Росія нав'язала свою трактовку історії, так? І тому наші всі драми, трагедії, а також духовні пориви і прориви невідомі Європі. От коли ти живеш зараз в Німеччині, що ти бачиш? Як митці сприймають там те, що сталося? Я фактично за цей рік пережила від піднесення, від того, що о, про нас почули, о, захопились, о, світло Майдану, о, які ви, до просто
ну, важко передати словами, як швидко про нас забули. Як швидко про Майдан взагалі ніхто не згадує. Зараз такі, ну, на рівні від побутового до журналістики, це на рівні, ну, ми не можемо зрозуміти, та віддайте їм Донбас. Це просто неможливо, щоб не було Третьої світової війни в нас в Європі нашій. Це просто недоповірення і часом от, ну, невідомо, за що хапатися і як протистояти от тому напливу пропаганди жахливому. Просто як пояснювати, в які ще двері стукати. У мене остання думка була, треба влаштовувати якісь от сеанси. Якщо немає прокату, якщо немає дистрибуції, то своїми силами, так як недавно ми дістали просто дозвіл, бо це друзі, в Юлії Сердюкової, показали фільм, документальний фільм «All Things Ablaze». А я думаю собі, а чому фільм «Лозниця, Майдан», чому не крутять прокати? А чому немає? А чому «Вавилон 13» організовують покази волонтери, громади українські, які просто отак от, ну, збирають людей, ночують в себе вдома, приватно. А хто би це мав робити? Хто це може робити? Ну, з якимось чином, взагалі, я давно вже говорила, я мрію про український інститут, про щось таке, як польський інститут, інститут Міцкевича, Чекати інститут. British Council. Тобто це інструмент, який використовується в цілому світі. Про це я мрію, абсолютно. Для певної культурної експансії, якщо можна сказати так, в світі. При МЗС створюється спеціальна структура, яка займається експортом української культури в світі. Ці інструменти відпрацьовані в всіх країнах світу. По-моєму, чи не одна з дуже небагатьох європейських держав, яка цього не має, це Україна. Та про це, бо наразі це все відбувається знову ж таким волонтерним шляхом, і це жахливо. А друга річ, от зараз я почула, що в Німеччині є якийсь такий грант на підтримку недержавні культурні організації. Називається «Тандем», і вже навіть відбулися перші зустрічі. І вже, я знаю, що вже точно їдуть на кошти цього гранту, на кошти Гёте-інститут. Є можливість зараз приїхати продюсерам, менеджерам недержавним, у тих, що пробують, там, Запоріжжя, я знаю, там є такий арт-центр «Вулик», і вони зараз приїдуть в Німеччину. Але це все такі крапельки, це все крапельки. Ну, хоч на них теж є надія, але просто, ну, я не знаю, знову ж таки, я от, є найбільший фестиваль етномузики в Німеччині, Рудольфштадт, я вже закидала цього директора, цього фестивалю імейлами, і в них кожного року і темою, якою є країна, темою, там, Ізраїль, Росія вже була темою. Я вже не знаю, скільки імейлів я йому написала, що цього року повинна ж бути Україна темою, і повинні приїхати всі ці от колективи, починаючи від бабусь, етнографії, закінчуючи рок, джаз, от кримські татари джаз. Ну, наразі, на жаль, ну, я буду продовжувати стукати. Я от вчора в Чернівцях надзвичайний колектив побачила, театр пісні, просто я такого взагалі... Знаєте, що мені прийшло на думку? Я погоджуюсь повністю з Мар'яною, але тут дуже важливо, щоб нас, українців, там за кордоном не сприймали постійно через якісь меми, пов'язані із сумом, жертва і так далі подібне. Дивись, от ми були, наприклад, на Рудольфштадті. Ми виступали там. До того веду, що ще Майдану не було, Чорнобиля не було, в них там ж небагато уяв про Україну, вони там знають тільки щось негативне про нас, так? Я до того веду, що, наприклад, Емір Кустуріца, так? Один із культових фільмів, йому гроші дав француз. Не держава, не бізнесмен навіть, а просто його друг-мільйонер. Взяв і дав йому, його запитав, я це знаю від Еміра. Ми в нього були в гостях на фестивалі, я це від нього знаю. Він каже, він запитав, скільки тобі дати, щоб ти зняв класний фільм? Він сказав, $1,000,000. Він йому витягнув $1,000,000 і вийшов «Чорний кіт, біла кітка». П'єр Пауло Пазоліні, знаєте, чудово, там 5 геніальніших фільмів. Значить, весь час його фінансував один із міністерства, чоловічок. Жодна фірма, жоден фонд, йому ніхто нічого не давав. Він робив геніальні фільми. Далі, ми приїхали в Польщу, там, я знаю, 15 років тому назад. Зараз ми виступаємо на одних із самих великих фестивалів. Нам ніхто із ні держави, ні фонду нічого цього всього не дає. Я до того веду, що тут потрібна бути межа чекання грошей від когось, так? І пробивання самому цієї роботи. По-перше, ти ростеш, коли ти пробиваєш. Ти аналізуєш світ, ти в конкуренції тільки по-справжньому можеш стати кимось. Якщо її не буде, якщо всі наші великі митці, закуривши сигаретку, будуть чекати там, так, кому сьогодні дають гроші? Ага, Васі, Колі, а мені будь п'ятому. Окей, от коли дадуть, тоді я почну. Так, таке також може бути. Воно є таке. Але я, скажімо, роблячи свою речі в моєму мистецтві, не чекаючи на цих коштів, пробиваючи, дістаючи гранти, мені йдеться про щось інше. За останній рік в Кельні
Я з силами волонтерів організували приїзд Наталі Сніданко, Наталки Сніданко, Сергія Жадана з собаками в космосі, покази фільмів «Вавилон 13», покази фільмів «All Things Ablaze». І, ну так, але мені цього мало. Мені хочеться, щоб просто... Було краще, якби тим займався якийсь український інститут, а Мар'яна мала час для творчості. Український інститут. Я думаю, що це, в принципі, дуже не нова ідея, але дуже важлива. З 2005 року точно проговорить. Останнє моє питання. У нас є зараз у владі люди, які можуть почути, які мають смак, мізки для того, щоб почути і втілити це. Хто як думає? Є достатня критична кількість людей? Мабуть, є. Достатньої якості, щоб це зрозуміти? Я знаю, що зі Львова прийшла людина, яка у Львові підняла культуру, і українську культуру, і взагалі культуру на величезний рівень. Ірина Подоляк. Ірина Подоляк. Ну, я вірю, що як вона пройшла, як кілька таких людей точно якось пройшло. Сигнал поганий, тому що в Верховній Раді набралася мінімальна кількість депутатів, які захотіли працювати в Комітеті з питань культури. В коаліційній угоді в першому варіанті взагалі не було жодного слова про культуру. Тобто, на жаль, наші політики таки забувають, що в нас відбулася революція гідності. Я постійно нагадую, що це не революція ходдога, а все-таки гідності. Ми говоримо про якісь цінності, речі. Але в мене радше оптимістичне враження від цієї Верховної Ради, від уряду. І я думаю, що всі можливості для того, щоб зробити справді дуже серйозна, теперішня влада має. Ігор Стокоц. Так, я знаю таких людей у Верховній Раді, зокрема, я не буду називати прізвища, але, знову ж таки, все залежить від нас. Якщо ми будемо штовхати, якщо ми не будемо мовчати, якщо ми не будемо посипати голову попелом, що все злили, що все погано, все дуже погано, а будемо опиратися, все буде. Все буде добре. Друзі, дякую, що ви прийшли і поговорили на таку важливу тему. Сергій Проскруня, Іван Леньо, Ігор Стокоз, Олена Панич, Мар'яна Садовська та Володя Вітрович були сьогодні гостями «Ціни свободи». Дякую, що лишаєтеся з нами. Пам'ятайте, що все залежить тільки від нас з вами. Дякую.